Костянтина Пасічника, молодшого сержанта, піхотинця, який загинув 23 листопада під час виконання бойового завдання, відспівували свято Георгіївському храмі Хмельницького. Біля труни загиблого піхотинця родичі й близькі. Попрощатися прийшли друзі і приїхали бойові побратими, розповідає його однополчанин на псевдодід. За його словами, служив з Костянтином з 25 лютого 22-го року. І за цей час загиблий став легендою батальйону, бо був солдатом та командиром від Бога. І балаклії були, і це вже на Херсонщині. Нас ніхто не загинув, поранені були. Було і я був, і це таке діло. Ну ніхто в нас не загинув в нашому зводі. Він за хлопців так стояв. От я старший, то він, я там десь вліз, він те старий маразматик, я тебе зараз сам тобі щось зроблю. Куди ти лізеш? Та себе, каже, не беріг. Такий був. І так попав тут. Міна підскочив. Нові позиції на тому березі зайняли. Трошки в сторону дав. Києцька кунеміни скаче. Побратим розповідає, його та ще кількох військовослужбовців відпустили з фронту попрощатися з командиром. Завтра на передову, розповідає військовослужбовець на псевдовікаріо. Таку путь проважаємо людину, без якої буде дуже тяжко. Допомагав дуже людям, підтримував їх, казав, що все буде добре. Останні відео його були зняті. Цікаво, цікаво. Хлопці, тримайтеся, все буде добре, ми сильні. Я дійду до перемоги. Військовослужбовець каже, командир цінував життя своїх солдатів, якось врятував і її життя. Хороший був командир, захищав своїх хлопців, спасав багато людей. Дуже відповідальна людина. Ніколи не боявся. І підтримував людей, і люди були впевнені в ньому і завжди йшли за ним. Вікаріо каже, Костянтин на війні мав одну мрію. Пройти війну. Він казав, що я впевнений в тому, що я пройду її до кінця. У молодшого сержанта, який прожив 43 роки, залишилися батько, вдова та син. Ховали героя на Алеї Слави. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.